Вітаю, друзі! Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити про те, на що перетворюють країну, навіть не куди ведуть, а на що перетворюють країну, чи наближає нас Володимир Олександрович Зеленський до стандартів Євросоюзу по питанню свободи слова і прав людини. Про те, чи дійсно у нас на горизонті кінець війни, якщо Росія каже, що ніякого кінця не буде, а буде тільки активна фаза ще більше, скажімо так, ескалуватися. От про це та багато іншого поговоримо сьогодні з людиною, яка дуже добре розбирається на внутрішніх і зовнішніх питаннях політики. Сьогодні з нами, як і кожної п'ятниці, фаховий політолог Олег Саакян. Олеже, вітаю тебе. Радий бачити і чути. Вітаю. Так само. Олеж, дивись, дійсно хочеться розпочати зі слів того, що, друзі, ви можете подивитися цей ефір тільки через VPN, але це в нас інша тема, не зразу. А зараз Зеленський провів ставку. Ні, має право президент, Верховний Головнокомандувач тільки підтримує, але він після цього написав і заявив, що ключове питання фінансування, яке потрібне для наших сил оборони і безпеки України на осінньо-зимовий період. Все. Знову звіт по зустрічах. Знову звіт побачив, прочитав, зустрівся. Але люди хочуть візії, як будуть вирішувати це питання, а не чергового переліку, з ким зустрівся Зеленський чи фоточок. Чи розуміє влада, що існує запит на рішення і дію, а не тільки на перелік порядку денного президента? І чи розуміє, але влада не спроможна щось зробити і взагалі, давай відверто, він написав, а де брати гроші і як пройти зиму з таким підходом? Я от дивлюсь зараз в кадр. Запит далеко не тільки на дії, запит на діалог, але не на інформування в односторонньому режимі. Але дивлюсь на кадр, і таке враження, що в мене тут штучне тло, при тому, що це реальна стінка. Я дивлюсь, таке враження, що це шина мальовано. І сам не можу зрозуміти, як так відбувається. Люди ще подумають, що, не знаю, там з якогось бункера Мальдів чи ще звідки лястрів. Але це так, ліричний відступ до час технологій, а то вже, може, знаєш, забанений цей YouTube, відповідно, тепер там звідкись якихось. Ні. Про це поговоримо. Дивись, з приводу всієї цієї історії з підготовкою. Мене відверто дратує перше, що намагаються нагнітати істерію з приводу того, що зима буде жахливою, катастрофічною. Виїжджайте, закопуйтесь в помиральну яму, і хто не заліз, залазьте і запаюйтесь. Вибач, що переб'ю тебе, але ж нагнітають, говорячи голови Банкової, люди, які афільовані, несторонні. Я ж не говорю про сторонніх оглядачів. Мається на увазі, що мене дратує, що це централізована історія, і видно, або це рознарядка, або це внутрішня істерія, яка виплеснулася назовні. Ну, маємо залишити шанси для того, що це не просто організована історія, або третє, це якийсь мікс першого і другого, тобто ефект замкнутого простору, де один одного накручують, а потім в результаті починають організовано діяти таким чином. Бо яке логічне пояснення може бути? Намагання скинути відповідальність, створити низьку базу порівняння. Але ми казали, що має бути все, може бути дуже-дуже жахливо, а дивіться, все відбулося не настільки жахливо. Раз. Два. Це може бути намагання зараз не просто там сформувати низьку базу порівняння, але скинути відповідальність за можливі негативні наслідки і відповідно продемонструвати, що дивіться, ми ж попереджали, нічого хорошого не чекало нас. Тобто відсутність позитивного сценарію, але підготовка до негативного, аля все одно не вдасться. До речі, я не схильний вважати, що це саме так. Або три, просто безвідповідальна позиція з тим, що намагаються таким чином сформувати додатковий запит на переговори, на щось подібне в інтересах наших американських партнерів, в внутрішніх інтересах корупційної частини влади, з тим, щоб підвищити зговірливість суспільства. На жаль, і такі думки також мають право на існування в цих умовах. І тоді, коли виходить президент і починає виключно інформувати, що в нас є певні плани, заслухали тощо, це не знімає ані тієї історичної ситуації, на межі якої балансує частина суспільства, не дає додаткових аргументів для заспокоєння, тому що люди не бачать конкретних дій і кроків, ані створює додаткову довіру до ефективності дій влади серед суспільства, яке не піддається паніці, але яке хотіло би чути діалог з
з владою, які не хочуть бачити відео в кінці дня інформування, які не хочуть чути чергові потужні надривні промови, а які хочуть реально бути в діалозі, щоб їх почули, щоб на їх питання відповіли. З радіо ці люди із телевізором говорити не люблять, ця частина суспільства. І відповідно виходить, що обидві цільові аудиторії, перша і друга, не отримують бажаного. І тому навіть з точки зору просто технологічного ефекту подібна комунікація від президента скоріше грає в мінус, бо не задовільняє запиту і навпаки створює приводи для дратування. Це виступає фактично подразником для суспільства. Я слабо собі уявляю ту частину аудиторії, яка була би задоволена подібною комунікацією, подібними діями президента і в цілому влади. Вона, звісно, є, але це ядерний виборець, ядерна підтримка Зеленського, яка з ним і в могилу піде, яка не має критичного погляду на нього в силу різних обставин, раціональних, мають свої аргументи. Наприклад, там хтось фінансово залежний від благополуччя влади і відповідно там своєї персональної дотичності до корита. Ну не знаю, десь ВЛК масово робить довідки в один бік про придатність непридатних, в інший бік про непридатність придатних, або там в силовому блоці, або ще десь, наприклад, да? Тобто залежні кишені. Хтось нераціонально, через симпатію персональну, хтось через утотожнення себе з владою, яку обирав, наприклад, тобто ідеологічні певні і психологічні причини тощо. Така частина, звісно, є. І в Зеленського є ядерний виборець, він більше, ніж у всіх інших кандидатів, направду, якщо ми говоримо про саме ядро. Далі вже йде змагання антирейтингів, і тут Зеленський різко просаджується, і ціла низка кандидатів його обганяє на повороті, якби ми дійсно зараз могли б говорити там про якісь вибори тощо, але зрозуміло, що зараз ми перш за все можемо говорити виключно про довіру. А це ключовий ресурс, легітимність для влади під час війни. Тож такими кроками я не бачу, щоб конструктивно вирішувалися ті виклики, які стоять. Звісно, хтось може сказати, що краще так, ніж ніяк, але ціна цього краще або ніяк, вона занадто висока і платиться українським суспільством кожного дня. Я погоджуюсь з тобою на 100%, але дивись, мені здається, що Володимир Олександрович дійсно втратив зв'язок з реальністю. Я поясню, чому. Ну, я думаю, що всі вже бачили оцю його заяву, яку він давав в інтерв'ю, що після війни мені потрібен час з родиною і у моря. Ніхто не зможе забрати у мене моє море, я буду за нього боротися. Якщо він буде боротися за море, як бореться за Україну, моря в нього не буде, а от лава підсудних – це гарантовано. І я просто подивився, яка кількість коментарів, не ботів там з обох боків, там це все. Але я побачив, скільки людей вибухнуло після цього. І коли люди з Маріуполя, яких я навіть знаю, пишуть, так поїдь наш Маріуполь, туди поїдь, на море. Він не розуміє, що він робить, чи навмисно йому розуміє і йому байдуже. Що відбувається? Ти можеш пояснити дуже стисло? Я, по-моєму, на це вже відповів, просто повторюю те, що сказав. Запаялися в підводному човні. Ну, тобто, просто ехокамера і, відповідно, відлуння чутніше, ніж інших. І це починає давати свій ефект в різних напрямках. І це не питання навіть виборів, без виборів тощо. Не потрібно намагатися електоральними механізмами вирішити всі біди життєві. Це питання капсуляції самих в собі, навіть без ротації, під ротацію. Тобто таке може відбуватися і за наявності виборів, таке може не відбуватися і за відсутності виборів. Це про інше, це про деградацію управлінську всередині, це про малу кількість людей, допущених всередину, про домінування принципу лояльності, про свій, чужий і, відповідно, відчуття осадженої фортеці, яке домінує, і це нездорова абсолютна історія. Тобто я не думаю, що вона в якомусь критичному зашкалюючому стані, тобто ще можна і назад відкрутити, ще і є певні виходи, тобто воно не настільки саме в собі ізольоване, все це середовище, але все менше отворів залишається, все більше запаюються і все більше помилок робиться. І оцей тренд, і швидкість, головне, з яким це рухається, і вага
помилок, які робляться, на жаль, дуже тривожить. Ну, знову ж таки, для того, щоб не наганяти тут паніки, а то виріжуть, потім скажуть, А навіщо що паніку? все, все Вибач, переб'ю, пропало. ти правильно все кажеш. Ти знаєш, У нас Мгм. мені сьогодні двоє військових сказали страшну річ, одночасно, не змовляють, не домовляючись один з одним. Говорить, Береза, а тобі не здається, що ми крокуємо до Майдану? Я говорю, не можна допускати Майдан. Я ще раз кажу, я кажу, говорить, ні, друже, вибач, але тут тебе ми слухати вже не будемо. І оце, я кажу, ви не розумієте, Майдан і знесення влади приведе до багатьох проблем. Зеленський покидьок, зрадник. Я відверто зараз вважаю його зрадником, тому що те, що він робить, він зраджує інтереси України. Україна б'ється за те, щоб не стати Росією, а він її трансформує в Росію, намагається, не зробить. Але я говорю, не можна зараз зносити, бо з нами не будуть розмовляти наші партнери. Вони навпаки скажуть: о, супер, баба з возу, кобила в курсі справи. Супер! Це перше. Друге, Кацапи скористаються цією ситуацією. Я впевнений на 100%. Вони навіть припинять на деякий час бойові дії, щоб це розгорілося. Але потім скористаються безвладдям. Я це пам'ятаю по 2014 році. І бачив, що вони мене не чують. Це страшна ситуація. Олежа, люди починають взагалі не сприймати раціо, а сприймають емоцію. При тому, як я ставлюсь до Зеленського, я розумію, що це загроза. Але я розумію, що державницькі інтереси повинні домінувати. В ситуації з Зеленським я бачу, що Зеленський ігнорує державництво, і громадяни починають його ігнорувати. Це страшна ситуація. Мені б не хотілося, щоб це перетворилося в проблему, яку ми вже не зможемо вирішити не лише на ефірах, а й на вулиці. Це страшна ситуація. Для того, щоб не наганяти паніки, перше, в нас все-таки центр прийняття рішень не на Банковій, а він в кожному дворі, в кожному будинку. Культура така. Другий момент. Суспільство, хоча і вскипає, але відповідально себе поводить, і це видно і на тлі протестів, які були, акцій, які, зрештою, протестами так і не ставали, які залишалися акціями, а влада вимушена була конструктивно реагувати, тому що третій момент, влада в кризовий момент все ж таки не настільки запаяна, і сподіваюся, що вони не встигнуть запаятись до того, поки настанеться точка. Мене відверто непокоїть, що швидкість зростає, з якою це відбувається, але все ж таки, я думаю, що вона не буде настільки сильною. І четвертий важливий момент, за сукупністю цих і інших обставин, які там зараз не буду довго називати, певні паралелі можна проводити з 18-м роком, з 19-м. Зараз я не буду цього робити, тому що я не певен, що аудиторія взагалі готова порівнювати і шукати певні системні тренди і системні прояви, які просто через крос-електоральні цикли без залежності від прізвищ і емпатій політичних вони проявляються. Бо, ну, як в домі самогубці повісенця про мотузку не говорять, так і тут зараз. Просто я не певен, що на часі занадто біль великий. І ми на виході за сукупністю всього маємо ситуацію, коли скоріше це все погубить персонально Зеленського, а не Україну. Але для України це може коштувати дорого, і для України це може бути ударом під дих в дуже небажаний момент, тоді, коли нам це може бути дуже боляче. Катастрофічно? Не думаю, що це стане. Є ціла низка інших обставин, які говорять про те, що ми вже не в цьому сценарії. Тобто навіть за катастрофічно не буде. Але навіть втрата одного життя, яке можна було б зберегти, це трагедія. А якщо це нам буде коштувати затягування війни, відповідно, кожен день втрати життів, якщо це нам коштуватиме затягування можливостей України до оборони і зупинення Росії, до збиття того, що летить, до недопущення знищення чергового населеного пункту або чергового будинку, то це вже саме по собі жахливо. Тому катастрофи національного характеру, там масштабу державного не буде, але кількість горя від цього тільки зростатиме. Немає чого додати, переходимо до нової теми, але поки ми переходимо, друзі, я дякую вам, що ви дивитесь цей ефір. Навіть я бачу, Харків дивиться навіть через VPN. Я дякую всім, хто дивиться зараз. Це важливо. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, коментарі,
поширювати відео, підписуватись, це все важливо. І напишіть дійсно зараз в коментарях, звідки ви дивитесь, і через VPN, чи через VPN. Словенія дивиться, Варшава, Дубна, Прага, Харків вітає, через Хола з Іспанії, Італія, так, далі Вінниця через VPN. Ну, я бачу, Україна дивиться через VPN. Пишіть, будь ласка, це важливо. Студінка без VPN, вже непогано. Ізюм, VPN. Взагалі мені неприємно, що Зеленський примушує. До речі, коли Зеленський прийшов до влади, він привів з собою Телеграм. Абсолютно російську тему. Зараз він людей присаджує на VPN. Це треш. Російські тренди запускаються через дії президента. Але поговоримо про це трохи пізніше. Дивись, новина, яку Вибач, я переб'ю, а це якраз до того, що в Україні ніякий авторитаризм не пройде. Ти розумієш, що одна з проблем, яку зараз робить Зеленський, це те, що на момент, коли йому би, може, і необхідно було б, ну, от беремо такий цинічний розрахунок, абсолютно паскудний, то на той момент же у всіх VPN будуть. Ну, тобто, кейс з тобою стає щепленням. Але з іншого боку, чому це підважує ще додатково? Тому що зараз через VPN може лізти туди і російська пропаганда ефективно, тому що не дарма взагалі інститут санкцій було вигадано, і він використовується не тільки в Україні, а й цілою низкою інших держав. І канали російські джерела заблоковані і у Франції, і у Бельгії, і у Німеччині позакривали всякі спутники і так далі. І повидаляли з Ютубів, Тіктоків, по-моєму, навіть Тіктоку видалили. Чому? Тому що суспільство розуміє, що без цього неможливо. Це один з механізмів, не самодостатній, але обов'язковий в пакеті боротьби з пропагандою російською. А зараз так робиться, що цей механізм використовується не тільки для боротьби з пропагандою. І зрештою тоді ця дірка, вона буде розширюватись, і фактично там, де була герметичність до російської пропаганди в певних контурах, її саму порушують зсередини України. Її зараз влада змушує порушувати, роблячи такі кроки. І це якраз той момент, коли вирішили таким чином зробити щеплення. Щеплення, яке з одного боку трішки імунітет посадить, а з іншого боку для кризової ситуації навпаки підготує імунітет. Ну, може, погоджуюсь, про це поговоримо трохи пізніше. Дивись, новина, яку не міг пропустити. Ну просто не міг, але я не можу її зрозуміти. Під час візиту до Івано-Франківська Зеленський зіграв настольний теніс, а також показав, як тисне штангу лежачи та стріляє з лука. Ну, дивись, з мобілізацією та ротацією у нас, напевно, також проблем немає. Фронт, я впевнений, якщо президент поїхав таке робити, усім забезпечений. Військові не виснажені, в тилу все чудово, ППО просто неймовірно ефективне, ніхто не закриває кількість ракет, які Росія випускає, всі знають. Ну і, звісно, з цього в тилу настільки все чудово, що країна повністю готова до оборони. Чи ні? Чи корупціонери покарані, винні в провалах понесли відповідальність, і чи не все так? Бо справа навіть не в тому, що президент пограв у настільний теніс чи постріляв з луку. Питання в іншому. Що нам цим хочуть показати і для чого саме зараз? І чи розуміє Зеленський, як на це відреагували в армії, та наскільки після цього, і це мені сказали вже комбриги, збільшилась кількість СЗЧ? Ну, давай так. Отут я готовий навіть трішки посперечатися. Я не думаю, що після цього СЗЧ збільшується факторів. Люди, ні, я ще раз скажу, є офіційно, здають зброю, це не дезертирство, ти розумієш, а саме СЗЧ. І кажуть, що, якщо Володимир Олександрович вважає, що питання термінів служби вирішувати не треба, питання мобілізації вирішувати не треба, якщо він вирішив, що все вирішено, і ми вирішили, і ти. І мені телефонує комбриг і каже, Олеже, я в шоці був, і каже, в мене +4 сьогодні в 2 батах. Просто. І вони пояснили, бо вони вважають, що якщо президент недолугий, то якого вони повинні бути доросліше за президента. Оце страшне. Ну, диви, перепрошую, до речі, що весь час п'ю, просто прихворів трішки і буду. Це більше до аудиторії. І диви, чому я заакцентував увагу на тому, що не через гру в теніс. Тому що це відбувається за сукупністю обставин.
І зрозуміло, що для когось це стане зараз публічним виправданням для того, хто вже збирався йти в СЗЧ, те, що ну це остання крапля, власне. Можна тепер взяти, показати це відео і сказати: ну дивіться, якщо він, то я. Але ну це із серії, а там вчитель в нас дурень, відповідно, не буде вчити математику. Так, а кому то треба вчити математику? Вчителю треба, щоб там математику знали, або якийсь інший предмет, не знаю, в університеті якийсь предмет. Викладачу це треба, чи самому студенту треба, чи школярю. Зрозуміло, що це про слабкість, пошук виправдання для себе. Хоча зрозуміло, що так працює психіка, і тут засуджувати взагалі нікого не вдасться і близько. І сама ситуація, на жаль, деморалізуюча. Я думаю, що такі дії, не знаю, такий прояв Зеленського, да, з луком, тенісом тощо, він сам по собі просто є недолугим. Це не є чимось катастрофічним, знову ж таки, не є чимось там злочинним, умовно. Да, це гірше, ніж злочин, це помилка. Це дуже помилкове. І свідчить про те, що або пріоритети не ті, або розуміння ситуації відсутнє, втрачено, просто неадекватна оцінка ситуації, або настільки психологічна втомленість, а тут зараз в мене полетять томати, можливо, але при всіх мінусах, при всій нелюбові до Зеленського одних, при, не знаю, обожнюванні інших Зеленського, без різниці абсолютно, як до нього відноситись, але бути президентом, верховним головнокомандуючим воюючої країни з таким кількістю постійного навантаження міжнародних перельотів, зустрічей, проблем, викликів, команди далеко не ідеальної, тут корупційного, тут не корупційного, тут різних органів, особливо коли ти не відбувався в політичному середовищі все життя, і ти не йшов все своє життя, готуючись, накачуючи саме ці м'язи. Політичні, соціальні, інтелектуальні, мозок, нервову систему, здатність працювати з великими об'ємами даних, тощо для того, щоб потрапити туди. А коли ти качав штангу і розвивав гумор, і опиняєшся там, то зрозуміло, що це ще більш виснажує. І можливо, тут грає фактор і просто психологічного виснаження, намагання знайти якусь нормальність, знайти якусь розраду, і цілком ймовірно, що це взагалі не готувалося. А просто для Зеленського це стало моментом його персональної людської слабкості, і він вхопився за цей елемент нормальності. Можливо, так. А можливо, політтехнологічний крок. Тоді це неадекватна оцінка. А можливо, це наявність вільного часу, який, я думаю, що в графіку президента на сьогоднішній день відсутній, як такий. Якщо він з'являється для подібного, то тоді ясно, що частина людей скаже: так, а для чого тоді ще час знаходиться? Проблем та уйма, тобто збиті пріоритети. А ти пам'ятаєш його заяву? У мене немає навіть часу випити каву. Якщо я вип'ю каву, то зникне світло. У нас зараз що, світло не буде, бо в нього стільки часу з'явилося? Ну, от я не знаю навіть. Але дивись, ми можемо Може, це він балістику обговорювати. збивав з лука, ми ж не знаємо, коли там. Ну, я не дивився. Наш Вільгельм Тель. Ну тут, до речі, Богдан Возний тобі пише: Олеже, більшість проблем він створив собі сам. Це правда. Це абсолютно Я правда. ж про це говорю і сьогодні, зокрема, на цьому став увагу, що не просто більшість проблем створив, а зараз, на жаль, вага проблем, які він собі створює вже буквально на завтрашній день, вона стає критичною. І вона значна, і вона критична. Тобто, якщо раніше це було про пісок в очі і потім неприємно, то зараз він собі готує цеглини, розставляє, які на голову будуть падати, і сам зараз їх туди ставить. От в чому вся проблема. А від цього країна не виграє, від того, що верховний головком президент буде втрачати просто по відсоткам довіру в суспільстві і легітимність, і сам це створює. Тобто, коли це там недолі, не якісь прикордонні ситуації, в яких а може так, а може частина так, а може цинічно, але частина на частині гуртує, виграє, тощо. Ні, тут просто створюються проблеми, які просто цеглиною на голову будуть падати. Друзі, напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь. Це важливо. Мені треба розуміти географію наших глядачів зараз. Тому, будь ласка, пишіть не лише свої думки, але думки теж пишіть. А й напишіть, звідки ви дивитесь, якщо ще не написали. І поставте вподобайку. Це теж важливо. Я дякую вам, що ви активні і не пасивні. І дякую, що готові підтримувати канал. Так от, до речі, чому треба підтримати канал? Тому що через рішення і вимоги Зеленського мій канал на Ютубі заблокований в Україні. Так, його можна дивитися через VPN, як дивляться сьогодні опозицію на Росії та у Білорусі. Давай відверто. Фактично, Зеленський маркером санкцій і блокуванням канала
вішає таку плашечку іноагента, яку вішають на Росії. І тоді в мене запитання: це така в нього підтримка свободи слова, чи просто переляк від питань про династію, які трансформувалися у дії, ну які скоріш притаманні Лукашенку на мінімалках? І скажи, будь ласка, це Україна так просувається у кластері Fundamentals на шляху до ЄС? Ну точно нам допомагає? Дуже цікаво. Чому запитав? Тому що я сьогодні перекинув декілька дописів нашим колегам по ПАРЄ, декілька дописів нашим колегам моїм колегам по Раді Європи, і вони кажуть: а що відбувається? Ну він же розуміє, що це порушує стандарти Євросоюзу. І каже: ну дивись, ти ветеран війни, ти проукраїнською позицією, ти маєш постійно одну і ту ж позицію, в кожному ефірі ти закликаєш донатити на ЗСУ, приєднувати до ЗСУ, то, чого він не робить в жодному своєму вечірньому гундосику. То що відбулося? Наскільки ти вважаєш, це будуть акцентувати увагу? Тому що мене хвилює, якщо чесно, що не тільки будуть акцентувати, а грати антиукраїнські, проросійські сили в це. І Зеленський фактично дає їм пас. От це мене відверто турбує. Я не хочу, щоб мій кейс використовували антиукраїнські сили, яким допоміг в цьому Володимир Олександрович Зеленський. Диви, саму ситуацію з санкціями і так далі ми з тобою вже розбирали. І я Так. навіть тут повторюватись не буду. Моя позиція відома, заявлена багато разів, пояснена в моїх, твоїх ефірах на сторінках соцмереж. Тому я виключно про момент блокування Ютубу. Як на мене, це історичний крок. Не знаю, Зеленського, його команди, когось з безпосередньо якогось конкретного кабінету, профільного міністерства. Але це не від хорошого життя відбувається. І якщо і спробувати зараз взяти і якось, скажімо, передати цьому якусь логічну конструкцію, то в мене хорошої не виходить. В мене дві версії виникає. Або перша, це вже лічняк просто, тобто всупереч всьому. Лічняк, беремо в лапки, це такий жаргон політичний. Нічого спільного ні з російською мовою, ні з українською, це просто як сталий вираз. Безпосередньо від Зеленського. Тобто ти займався активною критикою його, можна навіть сказати тролінгом, абсолютно опозиційним, критичним тощо. І, можливо, це здомінувало в ньому його слабкість людська в тому, щоб от взяти і заткнути таки із серії. І вилізла його темна сторона, повний зріст, що називається. Бо без нього подібне складно собі уявити, що приймалося. Або другий варіант. Це приймалося рішення точно не без нього, ну він як мінімум указом вводив санкції по тобі. І, відповідно, заблокувати YouTube могло бути вже рішенням нижче, з тим, щоб не дратувати Зеленського твоїм постійним цькуванням його династію і всім іншим питаннями. Бо ну, я далекий від думки, що Зеленський не знає, що таке YouTube, що він не дивиться YouTube-канали, що він не отримує інформацію з різних джерел. Він не Путін, щоб приносити йому в папочки інформацію. І ні Лукашенка, і навіть не Ердоган. Він з іншого покоління абсолютно, з іншого тіста, і людина з медійного ринку, яка чудово все розуміє, знає і по прізвищах, а з тобою знайома персонально. Ми знайомі дуже давно, ще до президентства, але я тобі підтверджую, він 3 тижні, не 3 тижні, зараз я тобі навіть не скажу, коли це було. Це було 16 липня, він волав особисто в присутності деяких людей, він знову питає про династію, ви можете щось зробити? Це для розуміння. І волав він це на, скажімо, нараді, на якій були присутні силовики, які дивилися на президента і бачили роздратованого хлопчика. Це було дуже, ну скажімо так, не камільфо. І тому, друге, це могло бути відключення не для всієї країни твого YouTube-каналу, а для одного ключового глядача. Просто так трапилося.
Що для цього прийшлося відключити всій країні. Ну що ж, єдине, що я можу сказати, що тепер я ставлю запитання, хто такий Вова, для якого будують дім в династії вже не тільки в себе на Ютубі, а на шпальтах європейських ЗМІ. Вийшла стаття вже в Естонії, Латвії, в Литві. Сьогодні вийшла стаття в Австрії, на наступному тижні Франція, Німеччина. Ну, то, скажімо так, це питання, яке для Володимира Олександровича краще було, щоб я задавав все ж таки у себе в Ютубі. І набагато краще. До речі, тепер йому це питання будуть ставити вже західні журналісти, які теж починають розбиратися в цій справі. Ну, ефект Стрейзанд, слухай, кожного разу. Ну, от кожного разу. До речі, от 100%. Оце в яблучко. Але дивись, Зеленський, ми вже звикли. Він навіть через 7 років не став ані державником, ані політиком. Політиканом став, політиком ні. В нього грає шоумен, але він же має спічрайтерів, він має радників, він має консультантів. І от зараз поїздка Зеленського у Сербію показала, що Зеленський так і навчився прораховувати наслідки своїх заяв. Чи треба було їхати в Сербію? Треба. Там виробництво зброї, яке нам потрібно. Але Зеленський чим відзначився? Він підписав дуже важливе там угоду про забезпечення безпеки диким тваринам. Я розумію, це надпотужне рішення нашого гаранту Конституції. Але він зробив заяву, бо після його заяви виникло напруження з Косово і Албанією. Ба більше того, протести, які відбулися в Албанії, були навіть більше, ніж в Косово. Це окрема історія. І зрозуміло, що він вкинув пас тим, хто чекав цього і запустив процес. Ну це ж можна було прорахувати. До речі, тут варто звернути увагу на очільника албанського уряду Еді Рама, який засудив націоналістів в Тирані та Приштині, які почали закликати до припинення підтримки України через заяви Зеленського щодо Косова. Посадовець нагадав, йому, до речі, респект, повага. Це доросла людина, доросла, не по віку, а по позиції, по поглядам. Бо він сказав, що Україна протистоїть агресії, а Албанія не відмовлятиметься від підтримки Києва через цю помилку президента. Добре, що є така доросла людина, але чи не забагато шкоди на міжнародній арені останнім часом від Зеленського? Бо, скажімо так, зараз можна казати, у нас погані стосунки не лише з поляками, вже з німцями, вже з італійцями, а зараз починається напруження з румунами, і все це відбувається через недолугі дії, заяви, які легко можна уникнути, просто прорахувавши наслідки. Скажи мені, будь ласка, я розумію, що він генератор таких подій, але ж є радники, експерти, спічрайтери та міжнародники. Є поряд Сибіга, як би до нього не ставились, але він розуміє. Є інше. Що трапилось? Чому? Я не знаю. Зрадник якийсь, який порадив це зробити, побоялися сказати ні, не подумали, що таке питання може відбутися, що саме по собі є ледь не злочинним, тому що зрозуміли, що заради цього Вучичу все і потрібно було, не заради ЄС. Це таке. Ні. Ну, ясно, що ЄС також потрібно було, але не це ключове. Це було на поверхні. І вибач, будь ласка, Косово ж нас підтримувало весь час. Да. На відміну від Сербії. Гроші, підтримка, політика, наших біженців. Ну там взагалі це неймовірна була ефект. При всім питанням сепаратизації всього іншого. Але було, і навіть наслідки, прорахувати це було дуже легко. Зараз... І прорахувати... І, до речі, вибач, будь ласка, те, що серби готувалися до цього питання і спровокували, а в Албанії і Косово були ті, хто навмисно чекали і запустили процес, ну тут повинна була служба зовнішньої розвідки, яку очолює Рустем Умеров, попередити. Повинні ж були? Повинні, я ж кажу. Але не зробили. І зрештою ми маємо ситуацію, коли... Я жодного кривого слова не сказав з приводу поїздки до Сербії, тому що це дуже класна і правильна поїздка, яка необхідна була.
У нас по Болгарії проблеми зі снарядами, нам Сербія потрібна. А нам потрібно, ми приїхали і просто снарядами по губам Путіну поводили, і Росії всі в Сербії. По всім параметрам це прям чудово. От одне тільки потрібно було відповісти на це питання грамотно. Сказати, що ми не відмовляємось і завжди стоїмо на позиціях підтримки територіальної цілісності будь-якої держави, в тому числі Сербії, і підтверджуємо нашу прихильність праву на самовизначення народів. І в випадку конфлікту цих двох основоположних принципів завжди має знаходитись мирне рішення, врегулювання, за яке виступає вся цивілізована частина світу в усіх конфліктах, де ми маємо протиріччя між основоположними принципами. Так само, як весь цивілізований світ завжди виступає проти злочинів, коли вони здійснюються, в тому числі злочину агресії, якщо вона не вмотивована, не бла-бла-бла і так далі. Все. І таким чином ми підтвердили той принцип, який є, ми дійсно визнаємо територіальну цілісність Сербії. При цьому ми визнали право інших і те, що вони мають право на це претендувати, і що жодного силового рішення в ситуації, коли з обох боків є правда, Україна ніколи не підтримує, на відміну від ситуації, коли є агресор і жертва, як гітлерівський напад, як російський напад на Україну, як інші ситуації в світі, де не конфліктують між собою принципи, а є конкретно неспровокована, незаконна агресія. Тому просто грамотно вийти. Вучич би стояв би обтікав, тому що ми нічого не сказали того, що суперечить міжнародним зобов'язанням, в тому числі Сербії. Він ж не може вийти і сказати, знаєте, ми хочемо розгромити Косово, і ми... готуємося до війни. Да, він в Європейський Союз рухається. Ну, тобто, ну, як мінімум, він залежить від цього, він не може нічого подібного сказати. А що скаже Косово, Приштина на це? Що ми не маємо визнавати територіальну цілісність держав? Ну, звісно, маємо. І вони скажуть, так, Україна розуміє нас, ми могли би навіть посилити цю тезу і сказати, що право на самовизначення для нас є не менш важливим, бо ми ним скористалися при виході з Радянського Союзу, ним скористалася чинна Сербія при розвалі Югославії. На ньому базується повага до міжнародного права, яке, власне, і гарантує територіальну цілісність як наслідок самовизначення держав. Ну, і це вже, якщо там іти в купа варіантів є. І мене, чесно скажу, відверто дратує намагання людей жити на пласкій землі. Частини населення нашого, бо тут громадян я навіть використовувати не хочу, які почали в соціальних мережах розповідати про те, що ми маємо підтримувати Косово або маємо підтримувати Сербію. Так само, як це розповідають у випадку Південної Кореї, тому що проти нас Північна Корея, ми маємо підтримувати Південну Корею. Південна Корея нам шиш надсилає що? Ну, тобто, і вирішує свої питання, і торгує з Росією. Ми маємо підтримувати Тайвань проти Китаю, тому що Китай допомагає Росії. А при цьому Тайвань на словах нас підтримує. Тайванське суспільство нам співпереживає так, як ніхто і може позмагатися. Може позмагатися з касаварами. Але при цьому Тайвань нормально собі торгує в усі боки і нормально собі займає латентну проросійську позицію в питаннях, де це їм вигідно. І навіть не латентно, а відкрито. Немає в зовнішній політиці дружні, недружні, друзі, брати, сестри тощо. Це все побутова логіка. Є інтереси, є принципи в міжнародній політиці. І з них треба виходити. Бо прізвища, вони плинні. Бо союзи, вони можуть переписуватися і можуть не виконуватися, навіть коли союзи, вже не говорячи про симпатії. Сьогодні симпатизують, завтра прапор України знімають в себе. Але для нас важливо не підставлятися і не потрапляти в розтяжки, коли ми одну проблему вирішуємо за рахунок створення двох нових. І по Косово, і по Албанії. От це погана дипломатія. Бо одну проблему ми вирішили стратегічно, але створили собі дві інші. Ну... Друзі, ви тільки що побачили неймовірний майстер-клас, коли людина з фахом і профільною освітою продемонструвала, що слоган ССО України в найскладніші моменти ти ніколи не підіймешся до рівня своїх очікувань, впадеш до рівня своєї підготовки, підтверджений тим, що підготовка пана Саакяна дає можливість йому показати свій рівень.
і це доволі високий рівень. Олеже, ну дійсно браво. А за що я тобі скажу? Мене дуже тішить, я говорив зі своїми друзями з Косова. Я думаю, ти знаєш, там знаходиться центр по навчанню інструкторів розмінування НАТО для України. І я щиро тішу, що жодна людина не запропонувала, а давайте ми цей центр кудись інше місце. В Косову нема місця для цього. Бо для нас це найважливіший напрямок, бо нам треба розміновувати нашу територію, яка замінована кацапами. І от тут косовари тут дуже чітко сказали, ми все розуміємо, будемо допомагати і далі. Бо цей центр підтримується і НАТО, і керівництвом Косова. Фінансується і підтримується. Просто Володимир Олександрович навіть про це не знає. На жаль. Друзі, не забувайте, будь ласка, бути активними, ставте під вподобайки, коментуйте, поширюйте. Це все важливо. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. Поширте відео, до речі, це теж важливо. Але будьте активними. Дякую вам, що ви такі. Дивись, коли призначили Драпатова, я тоді сказав, пам'ятаєш, йому будуть ставити палки в колеса. Ба більше того, я сказав, що на нього скинуть, будуть намагатися скинути весь негатив по мобілізації. Але навіть я не очікував, наскільки далеко зайде меркантильність Офісу президента. Драпатому зараз не дають формувати свою команду. Навіть анонсовано Драпатим зняття начальника штабу сухопутки Грузевича, який є довіреною особою правою рукою Сирського, не дали реалізувати через те, що Сирський добіг особисто до Зеленського і сказав, що ні, не можна. І Драпатому не дозволили це зробити. Бо Верховний Головнокомандуючий заборонив Головкому це робити. Так, дали призначити Сапка, але сформувати повністю команду. Сформувати команду на тих, з ким комфортно працювати, розумно працювати, знають. Це повинен бути єдиний організм. Не дають. То які перспективи тоді головкома Драпатова і чи можливе досягнення цілей, якщо йому вже на початковому етапі отак заважають? І скажи мені, будь ласка, чи правий я, коли кажу, що Офіс президента буде намагатися злити весь негатив від втрат територіальних або на полі боя і від мобілізації саме на Драпатова? Так, само собою. А що з Сирським відбулося? Він і за реальні свої гріхи, і за всі інші гріхи поплатився. Там своїх достатньо було, але на нього повисли всі інші. А що відбулося з Залужним? Так само тоді на успіхи повісили. Просто на когось налипло, на когось не налипло. Десь репутаційний був шлейф позитивний, як у Залужного, тому що образ початку війни. А десь як Сирський, який прийшов в складній ситуації, все в нього складно було і складно завершив, не вдаючись в деталі, можна охарактеризувати. Тому і прийшов з негативним рейтом, негативні хвилі, і пішов ще з більшим. І по Драпатам так само, навіть владі тут напрягатися особливо не треба буде. Це абсолютно органічна ситуація, що значна частина відповідальності асоціюватиметься з ним. Інша справа, що саботувати будуть, так, це було зрозуміло з самого початку. І тут в мене є і хороша, і погана відповідь одночасно. Ну, тобто, моя відповідь не сподобається нікому. Перше, чи можна досягнути успіхів? Можна досягнути успіхів. У нього є низка людей, кого йому дали призначити, в нього є карт-бланш від суспільства, в нього є багато стартових позицій, про які можна було б тільки мріяти. Відповідно, я думаю, що пан Драпатий є здатен реалізувати принаймні значну частину цього потенціалу. Принаймні, я вірю в його здібності до цього. Хотілося б, принаймні, щоб він їх проявив, і думаю, що в нього є цей шанс. Негативна відповідь – так, безперечно, будуть палки в колеса ставити. Так, безперечно, всіх людей йому не дадуть привести. І, зрештою, нікому, хто би був призначений на головкома зараз, чи хто призначався раніше, ніколи не давали привести всіх. От це проти природи самої влади. Ну, ніколи такого не було і не могло би бути. Якби зараз Драпатому, чи до цього Сирському, чи до цього Залужного, чи до цього в нас там також були баталії головкомів з міністрами оборони, пам'ятаєш? Якби давали повний карт-бланш привести всіх своїх, ну, от таке було завжди, а тут тільки Драпатому не дали. Я б сказав би, ну так, це прям, ну, от прикро, геть кепсько. Всі інші мали таку можливість, а він не має. Ні, я думаю, що і пан Драпатий, погоджуючись на цю посаду, чудово розумів, що буде клоака, будуть інтриги, будуть клани, і буде, зокрема, згори продиктовано ряд осіб,
які мають залишитись на посадах, або ряд осіб, яких прийдеться взяти, і в певних ситуаціях йому треба буде продемонструвати зуби і сказати, що ні, а в певних навпаки, щоб відстояти там, де необхідно, прийняти рекомендації наполегливі того, хто має сидіти або залишитися, або на певних напрямках бути. Це реалії політики. Ну, в мене нема жодного там, не знаю, ілюзії рожевих окулярів, що от у нього була можливість того, що в нього буде порний карт-бланш. Так само, як і немає в мене чорних окулярів, через які я дивився би і сказав би, все пропало, йому не дають цього, і він ні з чим не впорається, і в нього шансів нуль. Нічого подібного. У нього дуже робоча ситуація. Не настільки легка, як хотілося би, але не настільки жахлива, як могла би бути. Михайлу Драпатому вдачі. Якщо все буде добре, йому все ж таки вдасться продавити. Нам всім це потрібно, щоб в нього все було добре. От якщо все буде добре, йому вдасться продавити це невигластво шоуменів, тоді Україна отримає бажане. Проблема в тому, що шоумени можуть не дуже хотіти те, що хоче вся Україна, бо кінець війни – це вибори, вибори – це втрата влади – це відверто початок відповідальності. І тоді замість моря можна бути, дійсно, на лавці підсудних, навіть якщо це комусь не подобається. Але поки суспільство, до речі, в дичайшому дисонансі. Одні кажуть, Зеленський підготував мирний план. Все, мирний план пропонують. Інші кажуть, зима буде дуже важка. Нас просто будуть стирати. Одночасно з цим Росія показує, що вона не планує нічого позитивного. Наприклад, це підтверджує остання заява найсумнішої коняки російського МЗС Сергія Лаврова. Росія не погодиться на замороження війни з Україною по лінії фронту, наполягаючи на довгостроковому та стійкому врегулюванні. Лавров. За його словами, Москва також не вимагає припинення американської допомоги Україні як попередні умови для переговорів. І Лавров додав, що Росія передала США питання щодо постачання зброї, розвідданих і можливої участі Вашингтона в ударах по російській території. Тут, давай відверто, нічого дивного. Таку позицію країни-агресора можна було передбачити. Важливіше, що в цій ситуації буде робити Зеленський. І як вписується сюди анонсована потенційна зустріч Зеленського з Лукашенком, особливо, якщо дехто вже знаходиться в Мінську і готує зараз ландшафт і умови під ці переговори. Дехто з української сторони, навіть більше скажу, з українського парламенту. Тому скажи мені, будь ласка, навіщо ця зустріч Зеленському? Він хоче війну трансформувати в АТО, і ця позиція Росії зараз – це позиція чи імітування? Бо одночасно Туреччина каже, що майже домовилася з Росією, з Україною про перемир'я в Чорному морі. Ти можеш цей пазл скласти в одну картину? Диви, я не буду зараз це складати все в одну картину, я декілька картин зроблю, принципово цього не буду робити. І картина, до речі, якщо навіть там наблизити до складання, вона, направду, не настільки погана. Питання лише в тому, що наразі це декілька різних картин, і з різним перемінним успіхом в цих картинках відбувається гра. І одна з цих картин, якраз та, що по Мінську, мене от взагалі не радує. А в усьому іншому все достатньо зрозуміло відбувається. По Чорному морю Росія відкидає перемир'я. Зрозуміло, що Росія хоче зайти на нього після проведення виборів в себе або на тлі виборів, принаймні, заходити аля з позиції сили, а не під тиском. Лавров про це фактично заговорив. Але консультації продовжуються. Все залежить від того, наскільки Україна зможе і далі знищувати, блокувати. Тут, я думаю, що певне послаблення для Росії влаштувало те, що американці попросили, щоб Україна таки не била по певних кораблях, які йдуть з певного порту, які пов'язані з їх проектами по Казахстану. І все, і це створює шпарину. А тут ні, тут має бути тотальність.
І те, що зараз Лавров подібне заявив, я дуже сподіваюся, що Україна цим скористається на американському напрямку, сказати, що дивіться, ми готові не бити все інше, але ви дивіться, що вони заявляють, і дивіться, як вони діють. Давайте так, або перемир'я, або тоді ми б'ємо все. Ну тобто, ми, звісно, ваші інтереси розуміємо все інше, але натисніть на Росію. Ми от готові, а вони продовжують негідники. Ну і можна тут знайти певні там модальності, яким чином це діяти. Раз. Два. З приводу секторальних перемирій, то що я в них не вірю. Так само, як і в цілому про завершення війни або навіть заморозку. Я не вірю в найближчий час і близько. Я не бачу для цього жодних обставин. І от тому мене напрягає друга дошка. Це мінська дошка, так звана в лапках, в географії може змінюватися. Але намагання таки от спробувати знайти раціональний підхід у Путіна, що от його зараз примусимо, зараз продемонструємо, що далі буде гірше, і він погодиться. Ну, це намагання знайти те, чого нема. Органу такого нема, атрофовано, не розвинуто воно там, просто не існує цього. Вся історія відносно Росії говорить про те, що не існує. Навпаки, тільки через приниження і доведення їх до ручки. Тоді тільки вони можуть відповзати. Відповзати на колінах. Поки стоять на ногах, поки не впали на коліна, вони не рухаються. Вперед вони ходити не вміють, назад ходити не вміють. Вони вміють ходити тільки вперед. Вперед вони вміють, назад вони вміють повзати. Олеже, я з тобою погоджуюсь, але дивись, ми ж з тобою тільки що пройшли цей майстер-клас, де ти показав, як можна вийти з ситуації. Бачення цих людей геть інше. І от в мене запитання, бо я говорив з деякими злими язиками, кажу, навіщо потрібна зустріч з Лукашенка? Поясніть мені. Просто поясніть. У Володимира Олександровича є припущення, що він своєю харизмою, я коли це чую, повір мені, я коли це чую слова про харизму, в мене печія починається. Тому що він і на Трампа хотів харизмою вибити Петріоти, а до цього харизмою хотів отримати томагавки. Харизма залишилась, томагавків і Петріотів немає. Так от, він хоче нагадати, що там старі часи, і дотягнути до історії, коли трансформувати все ж таки це в конфлікт рівня АТО. Розумієш, да? Конфлікт малої інтенсивності. Я кажу, але чому Лукашенко? Лукашенка це і Росія, і Китай, і багато чого ще, і в нього свої інтереси, і він може бути посередником, і з таким же успіхом Кучма може бути посередником. З таким же успіхом. Ніяким, відверто. Бо для Путіна Лукашенка не є авторитетом. Це в першу чергу. Та взагалі, вибач, я тебе навіть переб'ю. Я чому Я не став детально в це мені пояснити, що відбувається? В якій парадигмі вони живуть? Стільки разів говорив і пояснював, я просто не хочу на цьому навіть зупинятися зайво, що немає вікна можливостей, нема у Путіна там можливості домовитись, не працює воно так, хоч Лукашенко, хоч Ердоган буде. Навіть Сі, якщо включиться, Путін не піде на це. Не ходить так Росія. Є шахова дошка, ходить кінь літерою Г. Навіть якщо сильно хочеться, він не ходить інакше. Така природа речей. Так, з Росії, вони відповзають тільки назад. Отримали по рилу на Херсонщині, відповзають. Отримали на півночі, відповзають. Отримали Цусіму, приходиться йти. Не працює інакше. Наразі Росія загально, інтегрально в російсько-українській війні ще не на колінах. В морі, да, вже. Тому тут є можливість секторального перемир'я. І то, знову ж таки, я ж кажу, поки не введені санкції в Штатах додаткові, і поки не знято з України хоча б одне з цих двох обмеження по американськи, по ударам, по певним типам кораблів тощо і так далі, говорити про повноцінну можливість такого перемир'я вкрай складно, тому що фактично цим створюється асиметрія. А має бути, навпаки, домінування України. Тоді, можливо. В загальній війні нема цих умов. До кого не їзди, Папу Римського можна попросити, не знаю, до Святого Духа напряму звернутися, інопланетян, Трампа, Сі, не знаю, всіх нині живих і мертвих і ненароджених нобелівських лауреатів миру зібрати разом і привезти до Путіна, щоб вони йому там щось на вухо понашоптували. Без різниці. Не працює. Тому і кажу, що мене дуже непокоїть оцей процес. При тому, що загальна рамка зрозуміла, що це все провалиться, воно приведе, окей, скажу тоді, просто не буду в деталі. Загальна рамка така, що воно провалиться, що це створить додатковий тиск на Трампа, що прийдеться таки вводити санкції, що все це буде. Але
Ми мали би розуміти тут, що це має бути з самого початку наша гра в імітацію, а низка речей свідчить, що ні. Що там, де понарошку, виявляється, що це не понарошку. І тоді ми втрачаємо цілу купу можливостей і розтягуємо це в лапках задоволення в часі. Якби це все було б для того, щоб продемонструвати, розіграти, паралельно використати це для посилення можливостей тощо, я би тільки аплодував. Бо на фінішній прямій який результат буде? А він буде, цей результат. Він цілком, як на мене, є нормальним. Просто ми знову гланди вириваємо через задній прохід. Ми йдемо до цього через абсолютно не той шлях, не тими манівцями і не тими способами, на мою думку. Знову ж таки, я можу чогось не знати. Можливо, я не зовсім правильно розцінюю певні кроки. Можливо, якісь речі, які відбуваються, мають якесь інше трактування. Але, на жаль, є низка аспектів, по яким я знаю, що відбувається, і саме вони, не маючи повної картини, мені говорять про те, що далеко не все відбувається так добре, як могло би і мало би бути. Скажу дуже делікатно. Тому, знову ж таки, реконструювати всю картину в деталях я не збираюсь, це деструктивно, але по деяким напрямкам є певні точки напруження і незрозумілості, бо це вводить, остання теза буде, такі заяви, такі кроки вводять в оману українське суспільство і дезорієнтують. Частина вже вірить, що от зараз будуть переговори, якийсь договір, частина от зараз дотиснуть 40 днів, ще один план, на 40 днів відспіваємо Путіна, ще там щось. Все короткої дистанції, все з надією на якесь диво, яке трапиться отут буквально за рогом, ну так не працює. Я далекий від думок Портнікова, у якого війна триватиме десятками років і поколіннями, і все інше, і взагалі в помиральну яму лізти. Я чудово пам'ятаю його статті 7-го, 8-го року тощо. Кому хочеться, зайдіть загугліть, що він говорив про російсько-грузинську війну, що він говорив про Україну, що він говорив про Ющенка тоді, що він взагалі говорив про Бухарестський саміт і чому не треба боятися Путіна і чому на Україні писалося і так далі. Але він правий в тому, що треба мати довгий горизонт. Не настільки довгий, як він комунікує, як на мене, не настільки апокаліптичний, але довгий, а не короткий. Знаєш, декілька днів тому я мав спілкування з колишнім естонським міністром, людиною, який один з батьків-засновників Естонії сучасної. І він мені каже: Борислав, ви хоч людина молодша за мене, але 100% пам'ятаєте, що один з засновників марксизму-ленінізму казав: бить, бить и бить, потому что битие определяет сознание. Тому по Росії треба, це от просто каже, бити, бити і бити, поки вони не почнуть розуміти, що це можна припинити, закінчивши загальну війну. Іншого вони не розуміють. І от ми з ним по цьому порозумілися на 200%. Але бачиш, він один з тих, хто був творцем Естонії. Я, мабуть, одна з тих людей, яка була творцем санкцій на Росію, які підтримувалися з 14 по 19 рік в ПАРЄ, і після цього запроваджувалися. У нас погляди через те, що тільки через тиск на Росію можна щось отримати. На жаль, сьогоднішні керманичі країни хочуть просто подивитися в очі, там, 20-й раз повідомити, що вони хочуть зустрітися з Путіним, 35-й раз формувати мирні переговори, замість того, щоб довести до того, щоб Путін був вимушений сприймати ці переговори як реальний шанс закінчити війну. Іншого шляху не існує. Якщо когось розчарував, вибачте, але це єдиний варіант. Все інше від лукавого. Олеж, хочу сказати тобі дякую за сьогоднішній ефір. Дякую, до речі, за майстер-клас по Сербії. Це було чудово. Сподіваюся, що ті, хто повинен це
заслухають з Офісу Президента. Вони, до речі, дивляться через VPN. Вони мене теж повідомили про це. Єдине, я хочу сказати, а ви що, не могли там попередити? Кажуть, це було неочікувано. Так буває. У будь-якому випадку, дякую тобі. І, як завжди, зустрінемось за тиждень. Па-па. Навзаєм. На все добре. Па-па. Друзі, вам я дякую за те, що ви дивилися сьогодні цей ефір. Сподіваюся, що ви отримали відповідь на свої запитання. Напишіть про це в коментарях, отримали чи ні, чи був цей ефір інформативний. І головне, пам'ятайте, поки ми разом з вами підтримуємо ЗСУ, донатимо на ЗСУ, приєднуємося на ЗСУ, поки ми всіляко сприяємо ЗСУ, у України є майбутнє. Без ЗСУ у України не буде лише майбутнє, України не буде. Тому гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.